Сьогодні колективу першої місцевої прокуратури представили нового керівника. Підрозділ очолив Андрій Рибалка. До цього працював у другій місцевій прокуратурі. Має загальний стаж роботи понад 12 років. На новій посаді й нові завдання. Безумовно, очікування суспільства вимагають від роботи нашого відомства максимальної концентрації на кожному напрямку, на кожній ділянці нашої роботи. Завдання окріслені генеральним прокурором, прокуратурою області. Це насамперед боротьба з проявами корупції, правопорушеннями в бюджетній сфері, у сферах екології та земельних відносин. Вважаю, що гострим для мешканців нашого міста є питання функціонування незаконних пунктів прийому металобрухту, гральних закладів, автозаправних комплексів, так званих веб-студій, незаконного обігу наркотиків. Своїм першочерговим завданням бачу в першу чергу налагодження взаємодії місцевої прокуратури з правоохоронними органами, з органами державної влади та місцевого самоврядування. Плануємо найближчим часом здійснювати координаційні заходи, які будуть спрямовані на подолання цих негативних явищ.